Давайте, будь ласка, знайомтесь, мої домашні улюбленці, причому розумні, читають журнали. Їм не подобалось сквер, так? Доброго ранку. Доброго ранку, країна. Доброго ранку. А ну заспівай на пісні. Тільки не буди сусідів. Давай. Хлоп червоний, все як треба. Ой, шикарно. Мене сусіди повбивають через це. Вони зранку вже залишили мені подарунки на килимі. Нічого будемо брати. Може ще яйця мені несуть. А ти що сидиш? Привіт! Привіт!